Солісти органного залу Наталія Молдаван, Олена Леонова і Степан Дробіт. В цій програмі буде представлена дуже така цікава тенденція, еволюція вокальної камерної музики від бароко до романтизму. Будуть виконані твори Вівальді, Генделя, також фрагменти з опер Верді, меса для хору і органу Габріеля Форе. Це такий яскравий представник романтичного музики епохи романтизму. І виконає цю месу зразковий хор «Подільські солов'ї» першої дитячої музичної школи імені Миколи Мозгового.